Це Дніпро, який омиває береги села Волоського. А це пані Тамара, і в її будинку, як і у всіх жителів села, 30 років не було води. Пила, купалася і мила посуд жінка із куплених бутилів, які їй приносили діти. Тому, включаючи зараз кран, жіночка ніяк не натішиться своєму щастю. Ви знаєте, ми живемо близько возле Дніпра. Поки я ще була молодша, у мене вже, звісно, возраст дуже-дуже такий. Вот, могла носить. А когда уже я почувствовала, что я уже не могу так пользоваться, мы поэтому обратились до губернатора, до Резниченко Валентина Николаевича. Он нам помог. И мы благодарны очень ему и всем остальным, кто участвовал, помогал нам в этом деле. Мы очень благодарны. Виділені обласною адміністрацією гроші близько 4 мільйонів гривень пішли на будівництво 6 кілометрів магістрального трубопроводу та водонапірної башти. Вода поки що є не у всіх. Люди підключають свої хати самі. Будівництво також планують закінчити лише через тиждень-два. Тому тільки тоді село буде підключено до магістралі повністю. Ми не можемо наповнити башню із-за того, що на даний момент там ще свіжий бетон, вона має пройти определений процес вистояти. Ну, в дальнейшем мы запустим воду, и вода будет в селе. Многие из людей, они, с одной стороны, даже не верили, что может все-таки решиться. Ну, от представьте, почти 30 лет в селе не было воды. Остання крапля цілющої вологи з трубопроводу у Волоському впала в далекому 1987 році. Відключили постачання через борги. Цього разу такої ситуації трапитися не повинно, запевняє заступник директора департаменту житлово-комунального господарства і будівництва Дніпропетровської облдержадміністрації Василь Розводов. На даний час ціна води куба десь порядка 10 гривень. Люди готовы платить. Надеемся, что будут платить. Почему? Потому что если не будут платить, значит, это предприятие не сможет существовать, а бесплатно ж буває тільки сир в мишоловці, більше нічого. Будівництво водонапірної станції у Волоському забезпечить водою також і жителів Майорки, села, розташованого поблизу. Загалом у планах обласної влади забезпечити водою малонаселені пункти Дніпропетровської області, адже 64 тисячі жителів і досі купують так звану привозну воду. На наступний рік вже заложено порядка 15 об'єктів для будівництва. И губернатор четко сказал, максимум 2 года, чтобы все жители области получали централизованную, качественную, чистую воду. Анастасия Фесюра, Дмитро Большак, новини 9 каналу.